дуже погано, ну як це? Під час тривоги і не закрити вкриття, це дуже погано. Ну як, ну а куди людям діватися? На мою думку, то не є гарно. Ну тому що якщо то дошкільний чи шкільний заклад, то повинні там бути діти, які навчаються все. Тобто ви все ж таки підтримуєте? Я підтримую, що якщо то укриття для шкільнят, то там повинні бути шкільні, то все. Як я пересічний громадян, наприклад, у мене є собака, як я можу піти до школи, де навчаються діти, тому що, ну, розумієте, то таке багатоаспектне питання, тому що так просто не розбереться. З однієї сторони, там діти навчаються, і не бажано, щоб хтось ще там ходив. От. З іншої сторони, це людське життя, тому я не знаю, як відповісти однозначно. Ні, не згодна. Чому? Ну, тому що, ну от, сирена, прильот, люди, коли їм біжать, правильно? Ну, я буду так і так сповідатися, нічого. Я думаю, ні. Я вважаю, що всі люди можуть зайти в укриття. Чому ні? Навіть от, ну, людина там, ну, стара бабуся, ну, куди її, да? От, якщо, от вона здесь, чому вона не може зайти? Я думаю, нічого такого не буде. Я теж не знаю, мабуть, це неправильно. Ну, хоча дітям там теж ж треба. Мало ли, хто туди ходить буде, знаєте, в нас же ж тут люди різні бувають. Так що, хай краще буде для дітей.